Я взяв на себе всю повноту відповідальності за самі непопулярні кроки в нашій країні, які ніхто не робив 20 років. Ніхто. І коли я йшов на цю посаду, я знав, що буде з моїм рейтингом. Я це знав. Я прийшов сюди не для власного політичного рейтингу, а для того, щоб провести реформи і рейтинг був нашої країни. Ви маєте повні конституційні повноваження. Поставити питання про відставку Кабінету міністрів України, ставте і голосуйте. Я прийму рішення українського парламенту. Я за це крісло не тримаюсь.